Ви ж на складі в мене знаходитесь, правильно? Угу. Значить. Це ваш склад? Ні, ви що? А ви хто? А яка вам різниця? Покупець. Покупець. Ви знаходитесь в мене на складі. Покупець. Ти накупила горілку. Документи покажіть ви, будь ласка, хто ви такий? Покажіть нам на горілку. Ви мені скажіть, хто ви така. Покажіть мені документи. Я підпатальну зараз камеру, там опиниться на кого. Добре? Попробуйте. Вона прийшла мені бутик, я не знаю, хто вас, така. Я перепрошую вас, не трогайте мене. Вийдіть, будь ласка. Я нікуди звідси не вийду. Вийдіть, поки я хорошо. Я перепрошую, не трогайте мене, не чіпайте мене. Я теж покажу. Я журналіст, і вас передбачено на кримінальну відповідальність за напад на журналіста. Я вам покажу. А де ви напад бачили? Ви зараз кричите? Це часто, ви не документи. Так. Чого ви мені не документи покажіть? Ми вас купили горілку фальсифіковану. Де документи? Вони у нас горілку? А де доказ? Де документи? А де доказ? Доказ на сумці, цього чоловіка. Документи покажіть, хто ви така я. Який доказ сумці? Покажіть мені документи, ви не смійтеся до мене. Вибачте, будь ласка, ви до мене кидаєтесь битися. В мене сумка. Хто кидається до вас? Кому ви треба? Щоб до вас хтось кидався битися. Документи мені покажіть, хто ви така є. В мене при собі немає сумки. Ви повинні йти з документами. У мене є камера. Почекайте, чого я маю? Камера, ви покажіть документи. Хто ви така я є? Жінко, ви... Камера – це документ, скажіть. Ну, мужчина незнайомий. Камера – це документ? Як це без документів? Є документ, є документ. Ну, вона не може, не хоче показати. Значить, вона ніхто, правильно? Зараз ну, їде поліція. Опустіть. Не лізьте до мене. Покажіть мені документ. Я не лізу до вас битися. Ви лізете до мене битися. Хто ви така? Документ. Ні, ви хто така? Я ваші документи бачила. Я вам покажу свої, ви показуйте. В мене про собі немає сумки, в мене в машині сумка. Я не вийду з цього складу, поки не приїде поліція. Я не вийду. Поліцію вона буде викликати. Вже викликали через 15 хвилин. Будь ласка, будь ласка, хай буде два наради поліції. Ви мені покажіть документи, хто ви така я є перша. І ви не улибайтеся. Через те, що ви є доказ, що ви така є. Так, плакати, безтолкова. Добре. Ви мені документи покажіть. Фільмуйте. Будинки закінчуються з лівої сторони. Зразу повертаєш. Ні, зараз може поліція приїде, то ви... Ні, ну слухайте, тут можете прийти, як я кажу, цілий тут Овишків, чи яка тут вулиця є, і всі поприходять, і всі з камерами. Бо вона прийшла, вона з телебачення. А хто знає, звідки ти є, якщо на те пішло? Ми повинні зразу документи. Документи, пожалуйста. От тоді будемо, що хто ви є така. Ви просто вірвалися. Ви журналістам з документами продали б горілку фальсифіковану? А де чому ми змушені? Ні, почекайте, де там написано, що вона фальсифікована? Де? Зараз приїде податкова і розбереться. Почекайте, зараз приїде податкова і розбереться, де вона є фальсифікована, де ні. У вас цілого де стенд стає. І що, перевіряйте ті стенди? Є стенд, будь ласка. Давайте спеціаліста і хай перевіряє. Ми зателефонували. Ми не боїмося, хай перевіряє. Такий, хай спеціаліст. Загнали, можна я вийду? Ні, не можна. Чого? Ні, не можна. А того, що не можна. Почекайте, що ви робите, жіночко. Не торкайтесь навіть до мене руками. А ви хто така, щоб вас не торкатися? Ви зайшли в чужу хату. Ви думаєте, що ви мене можете вдарити, вийти, штовхати? Ви настоящі. Взагалі, в нормі, так, можемо. Ви на чужій приватній власності. Ви злодій. Ви не пред'явили документів. Так, ви настоящий злодій. То хто ви є? Ну, реально ви є злодій. І каже не торкатися, і не випускати, чи впускати. Зараз прийде поліція, вона розпереться. Хто тут злодій? Да, правильно. Зараз через прийде, то, ми що вас так не вкрали, ми дали вам гроші. Ви зайшли на чужу територію. Ви за пляшку горілки заплатили 26 гривень, купили 10 де пляшок. Ви такі, де ви такі купляли? От людина нам дасть інтерв'ю і розкаже, як вона у вас купила. За 26 такої навіть в поміні немає. А за скільки у вас є горілка? Скільки коштує у вас горілка? Будь ласка, йдіть на стенд, дивіться ціни. На стенді.